Сьогодні я хочу розповісти про лінійний актуатор. Відео я вже розміщав про те, як він зачиняє фрамугу. Сьогодні я хочу більш детально розповісти, бо можливо у когось будуть питання, комусь буде цікаво, що це таке і як з ним працювати. Значить, лінійний актуатор – це такий електромеханічний пристрій, в якому є шток. Він ось з цього його кінця висовується. Цей шток, коли висовується лінійно, тому називається лінійний актуатор, він може щось переміщати, штовхати, в принципі, з великою силою. Є актуатори, які мають різну силу, там 75 кг, 150, 200 кг. Ну, навіть 75 кг – це є те зусилля, якого, в принципі, в нашому повсякденному житті практично для любої теплиці вистачить. Значить, в нього є ще корпус, ось ми бачимо, є електричний двигун маленький, є редуктор, ось він. Ну, і, в принципі, все. Двигун обертається з дуже великою швидкістю. Завдяки редуктору він приводить в рух черв'яшний механізм, а цей же черв'яшний механізм виштовхує шток. Або втягує, або виштовхує його. І напруга, яку потрібно подати на цей двигун, 12 вольт постійного струму. І в чому тут суть? Коли ми подаємо напругу звичайної полярності, тобто на один кінець, на один провідник 0, на інший 12 вольт, тоді лінійний актуатор переміщається в одному напрямку, тобто шток буде висовуватись. Якщо ми полярність змінимо на протилежну, то відповідно шток буде втягуватись назад. Тому контролер, який буде керувати цим актуатором, повинен змінювати полярність для того, щоб актуатор переміщав шток в різних напрямках. Оце є такий суттєвий момент. У мене контролер зроблений мною. Тобто це моя повністю розробка, я писав код, і він може це робити. Значить, ще раз хочу повторити зусилля. Саме в цього актуатора 150 кг і швидкість переміщення 1 см в секунду. Тобто, якщо 45 см або 450 мм ход штока, значить, на повне відкриття або закриття треба всього лише 45 секунд. Це досить велика швидкість. В чому ще така велика перевага цього актуатора над приводами, скажімо, гідравлічними? Гідравлічний привод, він починає відкриватися вже при досить такій низькій температурі, при 18 градусів. Як на мене, це дуже мало. І це доволі таки холодно, а він вже починає відчиняти фрамугу. Також в нього невелике зусилля, дуже невелике, десь до 15-10 кілограм. І то я не знаю, чи це, наскільки це правда. Ход не такий великий. І надійність низька, тому що масло, я читав, часто витікає. А раз масло витікло, все, він уже не працює. Тут таких проблем немає. Цей корпус захищений від вологи. Мої перші актуатори вже відпрацювали повністю 4 сезони. І я думаю, що вони ще будуть працювати і працювати. Ну, ось така в мене на сьогодні інформація. Всім дякую за те, що ви дивитесь мій канал. До побачення.